До Запоріжжя рибу привезли з Херсонської області Новокаховського виробничо-експериментального заводу з розведення молоді часткових риб. Ввечері 19 жовтня її доставили до причалу поблизу південного мікрорайону міста. Тут випустили 7 тонн малька, 3 тонни – вищі греблі Дніпрогесу. Це державна програма зариблення. Рибка однорічна, їй би жирку нагуляти, щоб сильно стала. Але переконаний, вона й так гарно приживеться в природних умовах у прохолодній воді. Проблема була в тому, що її виростили, а виловити і доставити коштів не вистачило. І ми зібрали 40 тисяч гривень, щоб її сюди привезти. Діяли спільно з нашою рибінспекцією. Вони домовлялися з заводом, щоб рибу надали, а ми заплатили гроші за доставку. За словами Геннадія Ушакова, 5 тисяч гривень добровільних пожертвувань на доставку риби назбирали під час останніх змагань із підводного полювання, що проводились 19 вересня. 10 тисяч надав голова федерації Анатолій Береза. Решту доклали члени організації. Споживання та екологічний стан напряму впливають на зменшення поголів'я риби у Дніпрі. Ми це бачимо, коли полюємо під водою. І зариблення Дніпра – одне з головних завдань нашої організації. Таким чином, ми з 2011 року допомагаємо рибоохоронцям. Ці види риб – білий амур і особливо товстолоб – є санітарами річки. Очищують її від синьо-зелених водоростей. Плюс збільшуємо загальний поголів'я риби у Дніпрі, оскільки білий амур, наприклад, не аборигенний вид, він сам себе не відтворює. Цьогоріч Запорізькій обласній федерації підводного полювання, дайвінгу та рибальства виповнилось 10 років. За цей час її представники вселили у Дніпро понад 50 тонн зарибку, організували 26 підводних суботників. Дістали з дна під час цих суботників понад 100 кубометрів сміття, порваних сіток, побутових відходів, все, що завгодно витягуємо з води. Випущена у Дніпро риба кілька тижнів приживатиметься на новому місці. Її охоронятимуть та підгодовуватимуть працівники місцевого водномоторного комплексу. Згодом із затоки випустять у річку. Нагадаємо, в Україні існує державна програма біологічної меліорації, згідно з якою з метою очищення водойми зариблюють білим амуром та білим товстолобом. Приміром, товстолоб на 1 кілограм своєї ваги поглинає до 30 кілограмів синьо-зелених водоростей. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.